Дорогі друзі, сьогодні у нас знаменний день. І для вас, і для нас. Сьогодні майже 2000 випускників отримують диплом бакалавра одного з самих престижних вузів нашої держави Європи – Київського національного економічного університету імені Вадима Петровича Гетьмана. Ви багато в чому унікальний випуск. Ви навчалися майже всі 4 роки в режимі або змішаного, або онлайн навчання. Я дуже сподіваюся, що ми разом освоїли інформаційні технології, і якість від цього не пострадала, і ви будете конкурентними на ринку праці. До речі, дуже складному ринку праці, який з одного боку трансформувала диджиталізація, а з іншого спотворила війна. Це ринок праці, який нестабільний, турбулентний, диспропорційний, багато в чому асиметричний. Дуже сподіваюсь, що ми вас навчили одній компетенції, головній компетенції сучасної інтелектуальної людини, а саме навчатися протягом життя. Ви можете поміняти професію, може поміняти галузь, може поміняти що завгодно, але здатність навчатися в непростому середовищі – це те, що ми хотіли вам дати. По-друге, це випуск, який здійснюється в умовах воєнного часу. Це говорить про те, що наша держава працює, живе, готує кадри, бореться, і кожен на своєму місці вносить свій внесок в нашу майбутню, сподіваюсь, дуже скору перемогу. Дехто з вас вибере академічну кар'єру і вступить до магістратури. Ми будемо раді вітати вас на дуже конкурентних, акредитованих, як правило, за вищим рівнем магістерських програмах. Зичу вам безпеки, здоров'я, створити гарні сім'ї, бути конкурентними, як тисячі і тисячі випускників нашого університету. Все буде КНЕУ, все буде Україна, слава Україні!